ранку, шановні телеглядачі. Як завжди, у цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. І до новин. Списки абітурієнтів, рекомендованих до зарахування на бюджет, оприлюднило Міністерство освіти. До 6 серпня претенденти на безоплатне навчання у вишах мають подати туди оригінали документів. Після цього почнеться конкурс та зарахування абітурієнтів на контракт. У Міносвіти також назвали 10 спеціальностей, на які держава виділила найбільше бюджетних місць. Майбутні вчителі. Спеціальність називається середня освіта. Тут майже 7,5 тисяч бюджетних місць. Другі – майбутні медики. Поміж них безоплатно зможуть навчатися дещо більше 4,5 тисяч. На третій позиції – комп'ютерні науки і понад 3200 бюджетних місць. У першій десятці також майбутні правники, електромеханіки, інженери-будівельники, філологи, машинобудівники, комп'ютерні інженери і правоохоронці. На державне замовлення за результатами адресного розміщення державного та регіонального замовлення отримали рекомендації 58 875 вступників. А відповідно до того, на яку спеціальність більше чи менше кількість вступників, від цього змінюються конкурсні ситуації і відповідно прохідні бали. 58 875 вступників до українських вишів отримали рекомендації на бюджет. Розподіл місць відбувається сьогодні. Інформація про те, хто навчатиметься за кошти держави, сьогодні має бути доступною на інформаційному порталі Міністерства освіти та науки України та електронних кабінетах вступників. Втім, зараз ці сайти не завантажуються. За даними інформаційної системи «Вступ.Освіта.UA», станом на ранок 27 липня до навчальних закладів подано 1 606 000 заяв від вступників. І на цьому... У цьогорічному рейтингу «Вступ.Освіта.UA» 100 найпопулярніших серед абітурієнтів університетів – 2 миколаївських. У Національному університеті імені Василя Сухомлинського попит на навчальні місця за кошти держави менший, ніж у попередні роки. Ну, мабуть, із-за того, що зараз є найменша кількість випускників, тобто в зв'язку з демографічною проблемою, яка є в Україні, тому, мабуть, це основна причина, що є найменше серед них. Тобто я сподіваюся, що на наступний рік все ж таки буде більше. 17-річна Анастасія Лобода вступила до Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Дівчина обрала для себе спеціальність «Дошкільна та початкова освіта». Навчатиметься на контрактній основі, але каже, що не ставила собі за мету вчитися за кошти держави, а просто хотіла вступити до конкретного вишу. З дитинства мріяла, як педагоги добрі і навчання. Мирославі Буняк 20 років. Вступила на перший курс. Спеціальність – перекладач з англійської мови. Навчатиметься на заочному відділенні. У мене вже був досвід навчання на денному стаціонарі. Мені не сподобалось. Я пішла з університету. Тепер вступаю на заочне відділення. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили цьогорічний прийом абітурієнтів легший, ніж торік, бо вчасно надійшли списки з Міністерства освіти та науки, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Олійник. Відрізняється від минулого року тим, що це було набагато раніше, ніж в минулому році, тому що були певні складнощі в минулому році з роботою бази. В цьому році їх не було, тому ми вчасно отримали ці списки, як і обіцяло на міністерство, до 12-ї години. Ну, трошки вони припізнилися нам на півгодини. Кількість бюджетних місць в університеті майже не змінилася. Так само незмінними є спеціальності, які обирають абітурієнти. По списках майже в такому самому обсязі ми отримали бюджет. Я тільки що підрахувала, якщо в минулому році ми отримали 223 місця на денну форму навчання і 16 на заочну, то в цьому році 227 на денну і 12 на заочну. Найбільшою популярністю, як і завжди, користується спеціальність «Право». Це спеціальність філологія, економічний факультет, комп'ютерні спеціальності. Це, як завжди, щороку вони користуються найбільшим попитом серед абітурієнтів. Така кон'юнктура ринку, що вважається абітурієнтами, що якщо вони закінчать цю спеціальність, то вони більш швидко влаштуються і таке інше. Ну, звичайно, що деяким дітям ми пояснюємо, що це може бути не так, тому що вже дуже багато економістів, юристів і таке інше, які шукають роботу. А от якщо закінчать спеціальність екологія або там історія, таке інше, то вони швидше знаходять роботу. І ми в цьому впевнюємося, коли закінчують ці спеціальності. На годиннику пів на четверту. Але не всі абітурієнти розійшлися по домівках. Ольга Годинова вступила на перший курс. Обрала спеціальність – фінанси, банківська справа та страхування.
так захотілося. Такі здібності, можливо, мені сподобалися. Сьогодні абітурієнти з усієї України дізналися результати фахових вступних іспитів. Вступники, які набрали необхідну кількість балів для навчання за державним замовленням, до 6 серпня включно мають подати документи до вищих навчальних закладів. 7 серпня приймальні комісії офіційно зараховуватимуть вступників. Після цього настане черга тих, хто не навчатиметься за державним замовленням. Такі абітурієнти теж приноситимуть оригінали документів та підписуватимуть контракти. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Я передаю слово у студію «Нового дня», а ми повернемось вже за півгодини.